Мене звати Матіас Енгельман. Я є сценографом та дизайнером костюмів. Я прибув з Німеччини. Це моя перша постановка тут, в Україні. А саме, це опера «Лоенгрін» Ріхарда Вагнера. Сцена є, можливо, трохи незвичайною для публіки тут, бо вона не є традиційною, такою, як тут прийнято. Вона є виразом дуже сучасного і незвичного погляду на цей твір. У «Лоенгріні» Вагнера йдеться про суспільство, яке саме знаходиться в стані війни. Тут йдеться також про пригнічення, про людей, які знаходяться у полоні, про людей, які не можуть вільно пересуватися в суспільстві, у якому вони живуть. Це дуже чітко покаже. Це є місцем, де панує клаустрофобія, місцем, де свобода насправді не існує. Свобода існує тільки в головах людей. Це як притулок, можливо, навіть як в'язниця, чи, може, психіатрична установа. І історія Лоенгріна відбувається лише у фантазіях, у головах людей. Така концепція дизайну сцени і костюмів. Я буду дуже радий, якщо публіка, люди, які живуть тут, подивляться цю постановку і сподіваюся, що їм сподобається, що вони зможуть отримати новий, незвичний погляд на оперу «Лоенгрін» Вагнера. І сподіваюся, що їм дуже сподобається, і вони отримують від цього велике задоволення.